Приготувати обід, випрати власний одяг, купити в магазині продукти на вечерю, розрахуватися за проїзд. Для деяких людей з інвалідністю це справжні випробування. Тому у Вінниці створили школу самостійного проживання, яка вчить молодь з психологічними та інтелектуальними порушеннями жити не окремо, а в суспільстві. Впевнено, як звичайна людина, яка здатна без сторонньої допомоги виконувати побутові дії. Шестеро молодих людей за 30 днів проживання у школі без батьків та рідних мають освоїти навички самообслуговування. Я хочу горілку. Владу 18, і у нього вже шосте заняття з логопедом. У хлопця синдром Дауна і у школі самостійного проживання він вчиться чітко вимовляти слова, аби навколишні могли його почути і зрозуміти. Він спішить на заняття, прям біжить на заняття, і він почав гарно вимовляти речення краще, почав краще вимовляти слова чітче, тому що він, коли прийшов, взагалі він дуже погано розмовляв. А це Максим. Йому 22, і нещодавно у нього з'явилася мрія – стати кулінаром. Сьогодні він приготував вінегрет, а після закінчення школи планує вчитися готувати напівфабрикати на продаж. Ти раніше не готував, а зараз вже… Ну, я вже навчився. Вже. А що ти можеш приготувати? Вінегрет, суп, борщ. У школі самостійного проживання вчать молодь з психологічними та інтелектуальними порушеннями готувати їжу, прибирати, прати одяг, робити покупки та планувати власний бюджет, аби максимально зменшити залежність цих людей від оточення. На базі реабілітаційної установи створена транзитна тренувальна квартира, яка включає в себе це ванну кімнату, спальні кімнати та кухню. Завдяки донорам кухня облаштована всіма необхідними меблями, побутовими пристроями, такими як холодильник, пральна машинка, варильна поверхня. Школа самостійного проживання – це частина масштабного проєкту, який спрямований на покращення умов реабілітації людей з інвалідністю, особливо тих, хто постраждав від війни. Це проект «Нова якість реабілітаційної допомоги на Вінниччині». Вона реалізується за підтримки програми розвитку ООН, за підтримки урядів Республіки Німеччина і Республіки Корея. В рамках проекту передбачено кілька складових. Школа самостійного проживання, школа цифрових навичок для людей з порушеннями зору, школа мобільності та орієнтування у просторі. Це проєкт, який націлений на те, аби люди з обмеженими можливостями могли отримати якісну реабілітацію і право жити без бар'єрів. Людмила Левченко, Владислав Гуменюк, телеканал Вінниччина.